Always interesting when you create something different in this modern time. Now I try to make unconventional sounds. I combine my own beatbox, construction materials, industrial equipment, and create abstraction compositions. This is very good experience for me, and thank you for watching. Доброго дня, мене звати Назар Коваль, я власник будівельної компанії «Наш простір». Хотів би вам розказати про свою досить цікаву зустріч і знайомство з Дмитром. Ми змогли поєднати будівельні матеріали та техніку з музикою, з мистецтвом. Дякую Дмитру за те, що він мене долучив до такого цікавого проєкту. Бажаю йому успіхів, щоб цей проєкт процвітав, розвивався і ще більше і більше ідей і цікавих творінь. Thank you.
контакт хороший був. Угу. Ти що, сам себе має відключити? Ти Алексуса запускає. Да, але... Да. А від себе? А потім, типу, дроти, типу...